Українська асоціація футболу. Доброго дня, шановні колеги. Запрошуємо вас на передматчеву прес-конференцію головного тренера молодіжної збірної України Руслана Ротані та гравця капітана Артема Бондаренко. Працюємо так, спочатку гравець-тренер розкаже свої очікування від завтрашньої гри, потім перейдемо до питань, піднімаємо руку, вам дають мікрофон та ставимо питання. Dear colleagues, we have a press conference of the coach of the Ukrainian U21 team, Ruslana and the keeper Artem Bondrenko. We're working the usual way. You raise your hand and then you ask a question and then we're taking from that. Thank you. Отже, Руслан Петрович, який настрій в команді, які очікування від завтрашньої гри? Доброго дня. Ну, перш за все, очікування, вони, це, мабуть, такі відчуття, коли є хвилювання, коли є радість душі і такі форуми, які почнуться з завтрашнього дня. Я рахую, що ради цього потрібно і проживати життя, і грати в футбол, і від цього саме головне отримати задоволення. Тому завтрашня гра, вона, мабуть, для всіх команд, які розпочинають цей турнір, вона буде десь хвильованою, але я рахую, що ми зробили великий шлях, щоб попасти на цей турнір, щоб тут показати себе, що ми дійсно команда, яка буде за волю за перемогу віддавати всі сили і все своє вміння на футбольному полі. The question was to Coach Rotany. What is the mood in the team and what is the expectations for tomorrow's game? Coach Ruslana answered that the general expectations is a feeling of a bit of a nervous joy because clearly we have to live our life, we have to play football, and tomorrow's game would be a bit nervy. But Coach Rotany said that Ukrainian under-21 team came a long way to come here to show the team from its best side. That's why it will be terribly exciting for a team to come onto the pitch tomorrow. Дякую, Артем. Ти поділився враженнями від команди, очікуваннями. Добрий день. Ну, як сказав вже головний тренер, я можу тільки підтвердити те, що такі приємні хвилювання, тому що ми розуміємо, що це великий турнір і яку ми роботу проробили для цього, щоб сюди потрапити, як ми мріяли потрапити сюди. І хочу сказати, що ми налаштовані не приїхати сюди туристами, а показати хороший футбол і сподіваюся, що хороший результат. The question to Artem Bondarenko was about the team's expectations for tomorrow's game. Artem says, very much like Coach Ruslana mentioned, he can confirm that the whole team understands the big task laying ahead of them. They're very excited to come onto the pitch and show that confirmation of that big work that they have undertaken by coming to this tournament. And Artem Bondrenko also mentioned that the Ukrainian under-21 team is not a tourist team. They didn't came here as just visitors. They want to show the best of the Ukrainian under-21 football. Питання? Questions? Доброго дня, Олексій Москевич, «Студент спорт». Я хотів би почати з сьогоднішніх ранкових новин. Приїхало 4 футболісти, які були задіяні
в основній команді, в національній збірній. Як зараз, наскільки важко команді вписати вашу філософію, вашу концепцію, схеми? І розкажіть ще, можливо, в якому вони зараз фізичному стані, тому що ми сьогодні встигли спілкуватися з футболом, і Георгій сказав, що він відіграв 3 матчі 90 хвилин, і, тобто його зараз фізичні кондиції, можливо, не найкращі. Розкажіть про них, наскільки вони зараз готові і як це зараз відбувається? Ну, що стосується, щоб вони підлаштовувались, то, мабуть, такого немає. Вони, по-перше, з нами були давно і вони прекрасно розуміють наші вимоги. А те, що ви правильно сказали, те, що вони зараз вижаті, вони пусті, після 3 матчів, то воно так є. Якщо додати, що 2 гравця приїхали травмованими, то це дійсно для нас є проблемою. Але в нас є команда, є колектив, то я сподіваюся, що ми гідно замінимо цих хлопців в завтрашньому матчі. The question from the Ukrainian media was, judging by the morning news, you've got 4 players from the main Ukrainian national team joining the squad. And the question to Ruslana and Rotanya was it difficult to basically see their place within the team? And what is their actual form at the minute? Ruslana and Rotanya answered that as to those 4 players' adjustments to the Under-21 team, there's no problem whatsoever. They've been a part of that team for a long time. They're very well known, and they certainly know the spirit of that team. Of course, they are exhausted, and 2 of the players are injured. But nevertheless, we will try to see how exactly we can get the best of them for tomorrow's game. Я ще хотів запитати про Михайла Мудрика, Сергія Станіславовича, про що сказав, що незрозуміло, яка важкість цього травми, не сказав, що це додатковий м'яз. Можете розповісти трохи детальніше, що зараз вже відомо? Так, що стосується Михайла, то ми маємо певні проблеми з його здоров'ям. Так, скажімо так, є трохи перенавантаження, є трохи, скажімо так, для молодого гравця травма, яка що стосується м'язів, тому зараз наші лікарі чекають з фізіотерапевтами, щоб поставити Михайла на ноги і дай Бог, щоб в наступних матчах Михайло з'явився на полі. The question from the Ukrainian media was about Mikhailo Mudryk. Judging by what the national team coach Sergei Rebrov said, that it's not quite understood about the impact of Mikhailo Mudryk's injury. The question was, what is actually known about his injury and how ready will he be for tomorrow's game? Coach Ruslana and Rotanya replied, we all know about problems with his injury. He was simply overworked and he gave his 100% on the pitch in the previous games of the national team. It's all about his ligament injury. And Ukrainian Under-21 physios are working hard and trying to apply their sheer magic in order to make sure that Mikhailo Mudryk would be fully ready at least for the next game. Пане Руслане, Катерина Годинова, Суспільне спорт. Хотіла б уточнити, ви сказали травмовані із тих, хто приїхав, окрім Мудрика, хто ще? Так, є певні проблеми у нас Владислава Маната, також пов'язані з перенавантаженням, тому це, скажімо так, 2 гравці, які зараз під питанням, і одна травма у нас, на жаль, важка, яка не дасть змогу продовжити в цьому турніру, це Микола Михайленко.
якого ми, на жаль, на цей турнір для нас не помічник. І ми від себе хочемо підтримати Миколу, і завтрашній матч, я думаю, також для нас, для команди важливий, щоб ми бились за Миколу, що він дуже важливий для нас гравець, як в колективі, так і на футбольному полі. І можна якраз про Миколу ще одне, скажімо так, закрити там вже промовлених. Власне, ви викликали Салюка, який грає на позиції захисника. Михайленко був півзахисником. Власне, як будете зараз комбінувати? Хто має замінити на полі Михайленка? Яка буде роль для Салюка в цьому випадку? Ну, насамперед, ми зробимо ротацію. У нас деякі позиції хлопці можуть закривати зразу декілька позицій, тому ми довикликали захисника, тому що рахуємо, що на цей турнір нам потрібен ще один гравець в лінію захисту. А що стосується позиції Миколи, то є гравці, які на цій позиції трошки передвинуться з другої позиції. The question from the Ukrainian media consisted of two parts. First question is Суспільне television question. That Vladislav Vanat is very much injured, like Mikhailo Mudryk. So, what would be the situation with injured players? And Ruslan replied, yes, of course, Vladislav Vanat overworked and he played extremely hard in the previous game. And his participation in the next game is under huge question mark. Unfortunately, another player, Mykola Mikhailenko, is injured and he's totally not available for the game. And the whole team wants to show the support for Mykola and basically play for him to the positive result. And the second half of this question was specifically about Mykola Mikhailenko. Who will be playing in his position? Will Saluk be available? Coach Ruslan Rotanya said that in our squad many lads could cover different positions. We called upon extra defender who is totally qualified to play in Mikhailenko defensive position, so we don't have any trouble with that. Доброго дня. У мене питання до кожного зі спікерів, спочатку до головного тренера. Руслану Петровичу, сьогодні до молодіжки доєднався також Анатолій Трубін, який провів 3 матчі в стартовому складі національної збірної. Чи досвід, отриманий в цих 3 матчах за національну збірну, гарантує йому умовно стартовий склад в молодіжці на матчі групового етапу? Ну, що стосується Анатолія, то потрібно буде, у нас буде впереді ще розмова з самим Анатолієм, потрібно, скажімо так, мати розмову, і якщо мотивація і відновлення пройдуть успішно, то у Анатолія є шанси на завтрашньому матчі. І також There was a first part of this question. That today, Anatoly Trubin, a goalkeeper for the first team, for the main Ukrainian national team, has joined the Under-21 team. And the question to Ruslan Rotanya was if Anatoly Trubin's experience playing for the first team actually guarantees him the place in the Under-21 team. And the coach, Ruslan Rotanya, replied that he'll have a chat with Anatoly, and after that chat will be quite clear if his motivation and his form is enough to give him a chance to take place in goal for the Ukrainian Under-21 team. І також питання до Артема. Під час матчів національної збірної вболівальники обирають найкращого гравця матчу. Прийнято вважати, що таке голосування є додатковою мотивацією гравців. Скажіть, будь ласка, що є мотивацією для гравців молодіжної команди? Хороше запитання. Я думаю, що
Ну, основною мотивацією є те, що нам є куди рости і куди ти хочеш потрапити, це основна збірна. Тому, перш за все, це є основною мотивацією. Яка ще може бути мотивація? The question from Ukrainian media to Under Bondarenko was, usually Ukrainian fans select the best player of the match. And this is a huge motivation for every player. So the question to Artem was, what is the actual motivation for the Ukrainian Under-21 team players? And Artem answered that the main motivation for the Ukrainian Under-21 team members is that basically they all dream of playing for the main sport, for the Ukrainian national team one day, and what other motivation could be inside? Okay, so a question for the coach. How much do you know about the Croatian team, considering the fact that they haven't played a single match under a new coach, and the team is rather different than the one from the qualifiers? Запитання до тренера Руслана Ротаня. Наскільки багато ви знаєте про збірну Хорватії, яка в принципі не зіграла жодного матчу з цим новим тренером? Тобто, які ваші дані про молодіжну збірну Хорватії? Ну так, те, що збірна Хорватії нас здивує завтра, то ми в цьому навіть не, скажімо так, не переживаємо, тому що дійсно це є проблемою після зміни тренера. Ця команда не зіграла ні одного матчу, де ми могли б подивитися, яка тактика цієї команди. Але ми також готувалися і вже приходили з того, що в якій тактиці грав цей тренер, коли працював зі збірною Ірану, в попередніх командах, де він працював. Тому я думаю, що все рівно збірна Хорватії, хто б був на чолі цієї збірної, це дуже сильна команда з індивідуально сильними гравцями. І я впевнений, що завтра нас чекає тяжкий матч, і нам потрібно бути готовими до цього матчу ментально, потрібно бути спокійними. Перш за все, я рахую, що наша команда до цього готова, і завтрашній матч все розсудить, хто як підготувався. The answer of Ruslan Rotanya was, of course, we all expect that the Croatian team will surprise us in one way or another. Clearly, this team didn't play a single game with a new coach, so we could study it and we could see the footage and we could basically analyze the style of play under this coach. But then again, we have quite a few materials dating back to this particular coach work with the Iranian team. So all we can say that Croatian team is an extremely strong team, whoever is in charge. It will be a hard game. And Coach Ruslan Rotanya mentioned that the Ukrainian players should be totally mentally prepared. And his basically summing up of the whole question is whoever will be better prepared for this game will win this match. Yeah, so considering that you mentioned the preparation for the match, do you or any of your players have some friends or relatives perhaps in the army, and how difficult was it to get the players to be focused on the football, considering what's happening in your country? Запитання від хорватського журналіста було: цілком можливо, що під час підготовки до цієї зустрічі деякі гравців, можливо друзі, можливо їхні родичі, несуть службу у лавах українських Збройних сил. І наскільки складно було за цих умов
готуватися до цієї гри? Ну, так, дійсно, вже більше року в нашій країні війна, кровопролитна війна, і дійсно для нашої країни це зараз тяжкі часи. І те, що переживає наша країна, і те, що в нашій команді грають дійсно брати, батьки наших гравців зараз на війні, тому ми перш за все граємо для наших воїнів. Ми перш за все хочемо, щоб нашим воїнам додати, скажімо так, позитиву. І будемо віддавати всі сили, щоб цей позитив від нашої команди йшов для наших воїнів. The question from the Croatian media was, as you heard, about the relatives and the friends fighting for Ukraine. And the coach, Ruslana, answered that this is absolutely true, that for more than a year, our country is being subjected to this barbaric attack from from Russia. We're going through a bloody war, and it's difficult times for our country. We do have soldiers who are related and friends of squad members, and that's why the Ukrainian players, they will be making sure that they add every possible effort to play for our Ukrainian warriors on the front line and to bring some positive emotions to them, and that will be our main motivation. Будь ласка, останнє питання. And the last question, please. Добре, в мене два запитання. Перше буде до Артема Бондаренка. Артем, у вас була дуже класна кінцівка сезону в клубному чемпіонаті. Зараз ви виходите на матч з капітанською пов'язкою. І останнім часом в ЗМІ шириться інформація про те, що до вас проявляють інтерес клуби з Італії. Для вас, як для доволі молодого гравця, як взагалі справляєтеся з цим? Чи додає це додаткового тиску, чи навпаки мотивує, чи взагалі новини не читаєте, наприклад? Ну, я думаю, що це додатково мотивує, тому що ти знаєш, що твоя робота не проходить непомітно, і дуже приємно, що ходять чутки, що такі клуби цікавляться мною. Тому дуже радий працювати, і цей турнір – це хороша виставка для будь-якого гравця. The question was from the Ukrainian media to Artem Bondarenko. You are coming on the pitch as a captain of the team. How are you feeling? What is your basically state of mind when doing so? Especially taking into account that there's a certain interest from the Italian clubs. How do you basically cope? Do you read the news? Do you avoid the news? What's your approach? Artem Bondarenko answered that, of course, all these interests add extra motivation to his work on the pitch. He wants to show an absolute best of his abilities. And he's extremely pleased that he's being noticed. And that, again, adds an extra factor to his performance. And this tournament, according to Artem Bondarenko, is a best exhibition. It's like a showcase for players to show their absolute best. І можна ще одне запитання до Руслана Петровича, я замовкну. Руслана Петровича, таке запитання, от ви вже трошки сказали про Хорватію, про те, що ми всі знаємо, що це дуже хороша команда, але при цьому там немає якихось суперстарів, як в Іспанії. Тобто найсильніший чемпіонат, в якому грають її гравці, це Німеччина, я маю на увазі Хорватія. Відповідно, хто буде лідером цієї команди? Кого найбільше остерігається збірна України? Ну, я думаю, що в них є, скажімо так, гравці, які претендують на суперстарів, і недавні, вірніше, трошки раніше їхні гравці були в Man City Group, да? Тому зараз в них є Беліо, який повернувся зі збірною, який є ключовим їхнім гравцем.
Є Шиніч, нападаючий, да, також, який дуже, скажімо так, форвард, дуже напористий і досить вольовий гравець. Є середня ланка, да, Батуріна, який, я рахую, що, мабуть, ключовий гравець з них, і є дуже гарна ланка. Це воротар, да, катарський, який впевнено грає на своїй позиції. Тому в цій команді достатньо лідерів, достатньо футболістів, які можуть повести за собою, і достатньо, скажімо так, футболістів високого рівня, які претендують на зірок. The question to the Ukrainian media was about the Croatian team. The question to coach Ruslan Rotanya was that obviously you're aware of the fact that Croatia is a good team, yet it doesn't have superstars of the level of other teams like Germany or Spain. Who, in your view, in the view of the coach Ruslan Rotanya, will be clearly the most feared player on the Ukrainian side, playing for Croatia? And Ruslan Rotanya answered that they don't have superstars as such in the Croatian squad, but they have superstars in the making. For instance, Ruslan Rotanya mentioned the players from the Man City group. For instance, Benjo is a key player, or Zajic, who's an amazing striker, or in midfield Batulina, or keeper Katarski. What Coach Rotanya saying is they have enough leaders in the squad, they have enough quality in the team to achieve the highest level of performance. Okay, the last one. Have you spoken to some of your Croatian friends or bosses in your team, Srna Orjevićević, or I believe you played with Vukovic, right? Запитання від хорватського журналіста. Чи ви говорили з якимись хорватськими фахівцями, зокрема з тренером Євічевичем, щодо того, чого може очікувати від гри проти Хорватії? Я рахую, що, мабуть, дійсно можна було запитати, але я не впевнений, що і Дар'о, і Ігор сказали, що все так, як воно є. Тому ми вже виходили, і це було, мабуть, неправильно задавати такі питання хорватам, да, які будуть дійсно вболівати і за Україну, і за Хорватію також. Але Хорватія – це їхня страна, де вони народилися, тому, мабуть, трошки серце в них буде з тої сторони. Тому такі запитання, я думаю, вони не потрібні. Це можна робити тільки так, в гуморному якомусь стані. So the question from Croatian journalist was, having spoken to Daniel Srna or Igor Yevishevich, who work with Ukrainian football, who work in the Ukrainian football league, about what to expect about this game. And the coach Ruslan Rotanya answered that, yes, maybe we could have asked both Dario and Igor about what to expect, and some strong and maybe not so strong sides of the Croatian team. But according to Ruslan Rotanya, he doesn't expect them to say the whole, or to lay out the whole picture in front of the Ukrainian team, because clearly, as much as they love Ukraine, as much as they support Ukraine, they support Croatia, and Croatia is their home country. And clearly, questions of that origin, of that nature, would not be necessary in this situation. Дякуємо всім за питання. Запрошуємо на тренування, яке буде відкрите протягом 15 хвилин. Thank you very much indeed. Українська асоціація футболу.